Привіт, любі друзі, вам з Неверляндії. Дехто скаже, що Пітер Пен вже не торт і буде неправий. Викладачі університету переодяглися у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. Викладачка англійської мови Олена Рудичик виступила у ролі русалоньки. Я з великою радістю прийняла цю пропозицію, тому що привітати студентів, тим паче в такому казковому образі, це дуже цікаво і для мене, як для викладача, і я хочу підтримати моїх студентів максимально. Декан факультету педагогіки та психології Олена Кузнецова вирішила привітати студентів зі святом в образі снігової королеви. Але це таке, знаєте, дійство трошки ігрове, загадкове і пов'язане з тим, щоб студенти зрозуміли, що ми такі ж самі діти, напевно, в своїй душі і пригадуємо свої часи, коли ми були студентами. Нам подобається так само переодягатися, так само грати якісь ролі. Проректор університету Наталя Василькова розповіла, мали на меті створити казкову атмосферу. Я вважаю дуже символічно те, що викладачі не залишаються осторонь. Ви бачили, що сьогодні вони в образі, сьогодні у нас певний казколенд і світлий, веселий, яскравий. Річний Ратюн Торосян – студент 4-го курсу. Вивчає комп'ютерну інженерію, співає. Каже, День студента не має вікових обмежень. Свято для всіх – це не тільки для студентів, навіть інколи святкують навіть дорослі люди, які вже закінчили наш університет, та святкують разом з нами, щоб було веселіше. Під час концерту казкові персонажі нагороджували кращих студентів у різних номінаціях. Усього 13. 20-річного В'ячеслава Бровко обрали хореографом року. Я люблю танцювати. Я ніколи до університету я цим не займався, тому що не було де, ну, хлопець села, а де там займатися. І в університеті я почав займатися, мені це дуже сподобалось. Мене талант хореографа передався від матері. Вона завжди мріяла бути хореографом, виступати на сцені. І ось так, і кожен концерт, кожні номера, ну, взагалі-то дуже мало концертів, які від мого першого курсу до цього моменту, дуже мало концертів, в яких я не брав участь. Don't say I can't go with other boys. Річна Анастасія Книга навчається у магістратурі. Викладачі висунули її кандидатуру для номінації «Гордість університету». Дівчина співає. Раніше отримувала номінації, пов'язані з вокалом. Я так думаю, що ця номінація сьогодні саме для мене, тому що я займаюся не лише вокалом, я займаюся волонтерською діяльністю, я займаюся дуже багато громадською діяльністю в університеті. Тому, ну, мабуть, мене хтось помітив і ось вирішили мені сьогодні зробити таку приємну несподіванку. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.